І щонайменше 29 мирних жителів загинули в сирійському місті Ракка внаслідок авіаудару міжнародної коаліції. Серед жертв 14 дітей. Про це повідомила агенція Reuters з посиланням на сирійський центр моніторингу за дотриманням прав людини. Кампанію зі звільнення Ракки від ісламської держави міжнародна коаліція на чолі зі Сполученими Штатами розпочала на початку червня. І зараз у місті залишилося приблизно 2000 бойовиків.